Слова Тараса Шевченка «Думи мої». Yeah.
Ігора Антонича «Світанок». Thank you.
Я би хотів продовжити ваші оплески, адже ми маємо вже згадати, що сьогодні тому подякуємо нашим концертам. Це наші славні Збройні Сили України. Слава Героям! Один з улюблених віршів Івана Мальчика, цього значення вірш Івана Мальчика, вірші це вірш Лева Ольдича з «Любою радістю обнялася». Наскільки ми згадали за наші Збройні Сили, то ми не можемо не згадати сьогодні і про те, що війна невблаганна, війна жорстока і багато сімей, багато родин, фактично кожен із нас переживає також і свій період. Я хочу запросити на сцену Галицький камерний хор і знижу продовжу те, що я хочу. Адже вони досить близько колегували, товаришували і проводили багато разом різних мистецьких проєктів. Він написав твір «Траурний інтерв'ют» в пам'яті Степана Турчака. Цей твір сьогодні прозвучить в пам'ять про цих українців, які безневинно вбиті, і цих героїв, які віддали своє життя за волю України. Галицький камерний академічний хор, керівник Василь Яценян. Oh.
народна пісня «При долині Красна Лучка». Well, this is cool.